Площа напроти Кривлівського цирку у ці дні нагадує технологічний мурашник. Зранку до вечора тут будується сцена, підходи, проходитимуть саундчеки. Саме ця сцена виконуватиме роль генеральної неділі в день святкування дня народження Кривого Рогу. Тут виступатимуть усі зіркові гості. А це й молодіжні Каднає, Маунтин Бріз, Брюнет Шутблонц, Ольга Цибульська, гурт Паранормальних і українські зірки Тетяна Піскарьова та Оксана Пекун. Фінальний гоп чи не гоп від запальної Вірки Середючки. Паралельно з подіями на центральній зоні концерти зірок проходитимуть в усіх районах міста. Детально із локаціями та іменами виконавців можна ознайомитися на нашому сайті rodano.com.ua. Телевізійну версію концерту телеканал «Рудана» розпочне в неділю о 20:00.